Ну що, готовий? Як там наші? Чи тримаються ще без води? Поки тебе не було, я тут трохи розвідав. Юль каже, у цих печерах мешкала купа народу. Вважай ціле тобі місто. Та як... Печері і гейзери відкрилися. Їм довелося піти. Як ти зрозумів, до джерела підемо через чорний хід. Давай униз! Оп! Ну що, відтепер лише вперед. Давай трохи вище піднімемося. Оглядімося. Печера не втече. Закладає. Так, небагато тут лишилось. Я ж коли рушали, сподівався взнати, що як не про родичів, то хоч про власний народ. І ось, знав, тепер мені болить. Все одно дякую, що витягнув нас із Москви, Артем. Я хоч на власні очі побачив. Ага, ось де й вхід. Готуємося, Артеме. Заряди ліхтар, перевір фільтри, ну і решту споряги. Таке перечуття в мене нехороше. Добре, забудь, що кажу. Ну що, давай, підсажу тебе. Довго вони тут трималися. Нам би раніше сюди дістатися. Це ж скільки тут народу жило. Навколо будівлі якісь. Thank you.
Схоже, майже вибралися. Давай за мною. Бачиш машина? Я на гору та біля неї сховаюся. Рота, схоже, воно із тої вежі керовано. Коли відкриєш, я по газах та й на вихід, а ти стрибай на цистерну. Щастя. Спробуй так, аби ніхто, крім нафтовиків... Ні, не постраждав. Дальше, за шум, так.
kazał. Ty to robisz, to zabroniaty nasz, to twoja bysa. Ей, алло, це що за робло, бля? А от іще, слухай. Ходив мерза пустий, пити хотів дуже, зовсім погано. Став то, о, пляшка. Відкривай пляшку, а там джин. Мерза джин казав. Май джин додому ходив. Джин брав мерза руку і казав. Наша ходив. Мерза казав, слухай, швидко ходив. А далі? А далі джин казав. Тобі наша бійте, е? На, лови! Так я собі все уявляв. Сам не знаю, на що сподівався, коли з Москви від'їжджав. Куди не посунься, скрізь те саме. Війна, вона і в Африці війна. Ну і тут, звісно. Сильний скрізь, слабо. Біган за червоні, на возі з Сіланді, а тут вогнепоклонники. Я машину перевірив уже, наче на ходу. Паливо є. До Аврори точно доїдемо. Артеме, давай у темпі. Раптом вони подмогу викликали. Пробилися. Ну, хоч від нас раби не постраждали. Ну що, погоні наче нема.
тобою! Розсипатися! Семе, Аню, ліворуч! Розгружаємося! Вище! Чесне, туди! Атакуйте вздовж дороги щільно! Треба зайти із флангу, поки вони не розвернулися ширше та не перестріляли нас! Уперед! Знали, коли підійти неповіченими. Машина на прорив іде! Гранатами працюйте!
там. Поспостерігаю за підходами. Тільки от їх відлупцювали, га? Так, ні в руку. Ось лишень армія їхня зараз десь у набігу. А це так. Маленьке привітання від барона. Заводу. То скільки ж їх тоді загалом? Із 700, думаю. Ого! Так. Ну, значить, це щастить нам ого-го. А тепер час звідси забиратися. На Саксаулі кілометрів на 5 заберемося, не далі. Нафтовий собака палив багато, цілий цистерн рельси стоїть. Якщо тихо ворота відкривай, забрати можна. Охорона зараз багато не був, думаю. Зможеш провести наших? Змогти. Тоді до роботи. Єрмак, Хрест, готуйте Аврору. Закінчуйте заправку котла водою і зливайте паливо з машин. Артеме, Даміре, вам найважче. Підсупити цистерну. Слухаюсь. Щасти вам, хлопці. Аню, ідіоте, тетешнику, згортаємо табір. Не забудь перевірити спорядження та підготуватися перед виходом. Може, таки спробувати домовитись? Та намагався. Усім слухати! Барон пішов, барон! Так! Усім, хто у другому резерві, зібратися на вийці. Чекаємо на тебе!
Артеме, ми тут роззирнулися. Головні ворота охороняє малий загін. За ворота ще через Зіндан. Підземелля можна йти. Там у найбайлер раб тримати. Так, надалі план такий. Ми із Гюль спробуємо тихо позбавитися їхньої охорони та пройти із боку воріт. Ну а як тихо не вийде, вони щонайменше на нас відвернуться. А ти через підземелля зайдеш до них у тіл. Ходімо, проведемо тебе. Не відставав. Прохання вам. Як виходить, не вбивай місцевий. Він не люди поганий. Мунай Белер тільки слухався. Барон слухався. Боявся і слухався. Гюль щодо місцевих правильно каже. Ось, нам сюди. Там самі шмаркачі. Таймійські їм з дитинства, схоже, промили. Тому, мабуть, варто їх пожаліти. Решітка, значить. То що, спробуємо? Значить так, я попідніму, а ти пролазь. Прекрасно. До зустрічі на горі. Я з ким жахнув. Ніхто не ходив в турмі жахнув. Ми стояв, стояв, кожен день стояв. Користь жахнув. Я ще полювання ходив. Дурак, куди казакси, рабство брав. Ця ворог, ця шайтан тут! Я не хотів повмирати. Моя зовсім, моя жив хотів. Моя не хотіти воїн, моя працював. Завтра працював, все життя працював. Моя бідний раб рятувай, священний вогонь. Ніщо геть зовсім!
Зовсім сладкий! Зовсім сладкий! Ти, сука, наш тут спав! Мій місце спав! Мій місце, сука, мля! Ходи зовсім на! Сука, мля! Ліс пішов! На підлога спав! Нема бігтися кудись. Цистерну залито повінця. Гарна новина. Та є і погана. Ворота закриті. І забрати її ми не в змозі. Пане полковнику, це Дамір. Цистерна у нас. Але виникли проблеми з ворітьми. Вас зрозумів. Працюємо за резервним планом. Дійте за обстановкою. Бачиш, дроти від воріт ведуть на вежу. Та як туди потрапити? Тож прямо тобі фортеця. Мало. Ви серйозно задумали атакувати нашу фортецю? Я, звісно, поважаю хоробрість. Та вмирати так по-дурному так і не варто. Хто у вас за головного? Піднімайся до мене. Нам є що обговорити. Ти диви, як заговорив, гад. На всі 180 розвернувся. А ми ж йому насолили добряче. Ховай волину та піднімайся до мене. Інакше буде море крові. І цілком даремно. Відкрити ворота і впустити гостя. Піднімайся! Тебе ніхто не зачепить.
якщо сам, звісно, не нариватиметься. Не до вподоби воно мені. Але варіантів нема. Як не поїдемо, тут таки у цій пустелі всі поляжемо. Рано чи пізно. Чому ти існе? Щасти, Артем. Як щось піде не так, сюди давай! Коротше кажучи, чим зможу, поможу. Ти тут 100 тонн на той вов, іди. Одразу до чистих чеши, на гост. Ну якого ж так дьога? Тобі починить розплюнуть мене. Автовики, раби, щінки на... Давай, давай. Ти той вов, барон, ти мабуть, на самім верху. О, у цьому, ти за тих гастролерів на поїзді. Гвинтхаус, його. Ні, ну ти зацінеш, що гвинт наточило бугра мастерика. Ти шо, мляо? Ти чисто того, обігай. Ні, ну ти маєш, давай, я ж не мляю. Тартинівна. Господар, прости. Не треба, господар, бо я не хтів. Підувало за Кремля. Мірза, ще бив. Не вбивав, господар, Мірза. Тільки не вбивав. Господар злий, але господар. І якщо він помирав, мене вбивати був. Давай, давай. Господар прокинувся. Забувати, що було. Дякую, Мірза. Слиш, тобі, коротше, по сходах. Дякую тобі. Пройдеш хати плотарів. Потім армія. А там уже хата самого Бога. Алло, ти хто? Та що таке? Молодець. І з розумінням поставився. Алло, ти хто? Ні, ну що ти там купаєшся? Що там? Давай уже сюди йди. Ти що там робиш? Сиш, мля, що твориться? Хазяйську воду крисала, сука. Треба, мля, спитати і створюти. Хвача, воли, Мерза. Манки не ламінь. Відійди, не можна. Тримай на волоч! Дуже народу. Убити їх! Давай, моя, давати моє життя мало погано. Родинку проходи! Моя не хотів мертвий, рятувайся, це не вогонь. Так, починаємо шукати. Оно, на горі! Бачу противника! На сходах він! Піднімайся! Тебе ніхто не зачепить. Якщо сам, звісно, не нариватимешся. Не до вподоби воно мені. Але варіантів нема. Як не поїдемо, тут таки у цій пустелі всі поляжуть. Чому ти існе? Рано чи пізно. І сімля раз працювала в інжірі, а не спадла. Сюди давай! Як щось піде не так. Коротше кажучи, чим зможу, поможу. Ти тут 100 тонн на той вод, іди. Одразу до чистих чеши, на гості. Ні, не полічі, іди. Нафтовики, храби, щепіна. Барон, мабуть, на самім верху. Що я чув? Вінтхаус. Господар Мерза, тільки не вбивав. Господар злий, але господар. Якщо він помирав, мене вбивати буде. Чому ти спілкується? Дуже народу. Убити їх! Бачу, у проході! Він там, на горі переховувався. Що ти там, на горі? Мені не вбив, це не йди. Це має укриття. Бачу ворога! Понадивіть! Противник на сходах! Ось він!
Поки собака не втік зовсім. Його піймаю і двері тобі відкрию. Тримайся. Противник там, ну, на горі! Тримай гер! Оної!
маю, і двері тобі відкрию. Тримач. Куди нададишся? Вазі калор! Тримай геть! Артема, давай натиснемо як слід! Арте... І з цими от... Я на забажалося створити новий світ? Не вийде! Тут! Тримаю! Займися бароном! Завжди уживає сильніший! Артема, прибери голову. Ворота відкриті. Чіпляємо цистерну. Видав мій народ сподівання. Я це не забуду. Але війна для мене тільки почався. Тепер треба закінчити діло. Виграти. Артеме, нас привела сюди твоя мрія. Однак моєму народові вона не допоможе. Тепер це і моя війна. Іди, Артеме, іди до своєї мрії. Живий, зайчику. Я так хвилювалась. Фанатики з Волги. Людожери з...